Вітаю глядачів на першому діловому. В ефірі традиційно бізнес-діалог. Сьогодні ми будемо говорити про таке. Отже, бізнес, на відміну від сфери побутових споживачів газу, не захищений від галопування цін на блакитне паливо, яке сьогодні спостерігається на більшості світових ринків. Сьогодні говоримо про те, як рекордні ціни на природний газ впливають на виробництво добрив, адже наразі в агросекторі відповідальна пора, яка визначатиме урожай наступного року. А з іншого боку, чи не спробують вдатися до спекуляцій цією проблемою виробник добрив, які вже неодноразово намагалися добитися від уряду для себе преференцій у вигляді введення певних експортних мит. Саме про це ми сьогодні будемо говорити з нашим гостем. Це Андрій Богданець, народний депутат «Слуги народу», член аграрного комітету та голова міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатська аграрна рада». Пане Андрію, раді вітати вас в нашій програмі. Доброго дня, дякую за запрошення. Отже, почнемо, в принципі, із тої проблеми, що ціни на природний газ, спочатку року вони зросли майже втричі. Як відомо, газ займає велику частку у виробництві азотних добрив, це 80%. Отже, скажіть, будь ласка, пане Андрію, чи все ж таки означає, що тепер собівартість виробництва добрив буде паралельно збільшуватися, так само, як збільшується ціна на газ? Наскільки вони можуть зрости в ціні? Ну, донедавна на світових ринках спостерігалося перевиробництво добрив. Це калійні, азотні, фосфатні. Рахуйте, що за останні 5 років потужності з виробництва калійних добрив зросли на 22%. Угу. Призведені споживання тільки на 11%. Угу. Проте, незважаючи на значний скачок цін в кінці 20-го, на початку 21-го року, по деяким позиціям аміачні добрива зросли, ціна зросла більше, ніж на 60%. Це було пов'язано з зростанням цін на зернові, великими грошовими дотаціями бізнесу, відповідно, і за ковіду, великої маси грошей у аграріїв, і за цього, звичайно, збільшилось попит на добрива відповідно цієї групи. На сьогоднішній день ціна добрив за останній час зросла відсотків на 30. Так що, насправді, я не берусь прогнозувати, як себе поведе ринок добрив, звичайно, з наступної посівної, з наступного року, особливо весною. Звичайно, спілкування між колегами, спілкування з аграріями, всі б'ють на сполох. І насправді, з одного боку, це невтішні прогнози, тому що дійсно ціна виросла досить високо. З іншого боку, все-таки, як ви говорите про квотування, то 22 вересня була поставлена крапка в квотуванні імпорту добрив. Яка саме? Наскільки мені відомо, і наскільки я знаю, ми спілкувалися, були зустрічі в Міністерстві аграрної політики, це тоді ще було Міністерство економіки та аграрної політики, заборонили, відмінили квотування, були судові позови від виробників добрив, але Міністерство аграрної політики це виграло і все-таки відмінило квотування. Угу. Пане Андрію, тобто виходить, що ініціатори запровадження квот, да, певні виробники на нашому внутрішньому ринку, позов їх щодо квотування цих добрив було відхилено судом. Я вірно розумію? Так. А скажіть, будь ласка, та інформація з приводу того, що от знову до уряду звернулися до Комітету Верховної Ради саме з питання аграрної та земельної політики з проханням взяти під контроль знову ж таки ввезення в Україну імпортних добрив? Ну, наскільки мені відомо, так як я член аграрного комітету, до комітету ніхто не звертався з цього приводу. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що в нас є монопольне становище одного з виробників добрив. Так. І, звичайно, для нього важливо, щоб квоти все-таки зберігалися. Тому що вести правильно і чесно бізнес, на жаль, в цій сфері
ніколи не було прийнято. Тому, звичайно, важливо, щоб все-таки з боку держави хотілося б виробникам цих добрив, звичайно, хотілося б певних преференцій. Але ми вважаємо, що цей виробник, думайте стільки, продавати дорожче на внутрішньому ринку, ніж на зовнішньому. Тобто тільки із-за того, що було квотування з боку держави. Я вважаю, що це неприйнятним і нечесним з боку як ведення бізнесу, так і по відношенню до аграріїв і тих того сфери того бізнесу, який купував там, допустимо, ті добрива в виробника. Я хочу зазначити, що навіть коли лунали такі аргументи, от, зокрема, це можна подивитися в засобах масової інформації, то там навіть і не приховують мети, чому ініціатори хотіли б, щоб квотування добрив імпорту добрив було. Таке рішення, аргумент такий, таке рішення має за мету уникнути дефіциту, на цьому також ще наголошують завжди, та збільшити ціни на українські мінеральні добрива. Тобто, виходить, що вже навіть і мету не приховують, коли подають отакі подібні ініціативи. Ну, я думаю, що це моя особиста думка, що це була, мабуть, все-таки російське слово «оговорка». Все-таки, думаю, що за мету було дійсно, щоб не вивозилися добрива з України, зробити отаку, стабілізувати ринок і все-таки зробити краще для аграріїв, а не підняти ціну на добрива в Україні. Думаю, що це все-таки було сказано в іншому контексті. Угу. Тобто, пане Андрію, аграрний комітет, я можу зробити висновок, в принципі, за те, аби був вільний ринок, аби не було таких от подібних лобістських рішень щодо запровадження квот на імпорт добрив. Я вірно розумію, що аграрний комітет розуміє насправді справжню причину, справжні мотиви, от коли пропонується внутрішніми виробниками така ініціатива. Ну, звичайно, ми розуміємо це. І я хочу сказати більше, що коли була ініційована робоча група і зустрічі з виробниками і з міністерством, ми приходили там якраз міністр тодішній Ігор Петрашко і Тарас Качка вели засідання, я як зараз пам'ятаю, тому що я був присутній на цій нараді, ми виступали абсолютно проти квотування, тому що ми розуміли, що це йде в угоду тільки деяким нашим великим виробникам, які користуючись своїм монопольним становищем, хочуть зробити там, допустимо, зробити для себе знову ж таки надприбутки. Надприбутки за рахунок іншого виду бізнесу, а це аграрії. Таке відчуття, що аграрії можна там постійно тільки і робити, що з них там забирати якісь додаткові якісь надходження в них. Це неправильно. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ну, все ж таки, на деяких інших причинах наголошують, там говорять про дефіцит добрив і все таке інше, говорять про те, що внутрішній виробник через надмірне, скажімо так, знаходження на нашому внутрішньому ринку імпортних добрив, він потерпає. Ну, добре, скажімо, якась така, да, біда, проблематика внутрішнього виробника азотних добрив, зокрема, у приватного, вона існує. Але ж, на вашу думку, тоді, як можна вирішувати її, якщо от, ну, нормальними ринковими методами, а не от такими запровадженням квот? Ну, в першу чергу, є ж багато моментів, ми зараз в даному випадку бачимо, що все-таки потреба в мінеральних добривах, вона існує. Звичайно, ми в першу чергу аграрна країна, ми це прекрасно розуміємо і знає весь світ. Все-таки ми, як говорять про те, що ми як перші по сонячній олії, і ми входимо в трійку найбільших експортерів взагалі там і пшениці, і кукурудзи, і так далі, і так далі. Ми можемо перераховувати цей список дуже довго. Для нас, звичайно, важливо, щоб ми робили в першу чергу якісну продукцію. Щоб для того, щоб вони виснажувалися наші ґрунти, нам, звичайно, потрібно їх підкормлювати, тобто давати якнайбільшу кількість і збалансовану кількість і добрив для того, аби ґрунти служили нам десятиліттями і ми їх залишали для наступних поколінь. Тому
повертаючись до вашого питання, знову ж таки, нам потрібно це, але ми мусимо бути, як в першу чергу, не ми, а виробники добрив. Вони мають бути конкурентно спроможними з світовими цінами. Якщо вони не конкурентно спроможні, от допустимо, візьмемо Великобританію. Великобританія в минулому році закрилось 2 заводи, тому що вони були нерентабельними. Дорогі друзі, дорогі виробники добрив, якщо ви бачите, що ви нерентабельні, закривайтеся, не шукайте преференцій в українців. Українців за рахунок аграрного сектору, за рахунок якихось інших речей. Я розумію, що коли відбувалися надприбутки, реально були надприбутки, коли були преференції, ніхто не модернізувався. Зрозуміло, що а може тут трошки детальніше, пане Андрію. А якщо може так коротко, детальніше, от ви говорите, коли були надприбутки? Що то були за часи? Що то були саме надприбутки, саме у зв'язку із чим? Які це самі були преференції? Ну, преференції надприбутки, ми говоримо про котування, коли котування було 30 або 50% від ринкової ціни. Ну, це ми розуміємо. Тобто надприбутки, це ми можемо додати ці проценти і побачити, які надприбутки отримували виробники добрив. Ну, а з одного боку, звичайно, ми знаємо про одіозного олігарха Фірташа. Так. В якого зараз, допустимо, найбільше є, він, його компанія є найбільшим виробником азотних добрив в Україні. Це Міндобрив, перепрошую. Це, зараз вам точно скажу, це 2600 тисяч тонн в рік. Пане Андрію, от ви також говорите, і не тільки нові, да, скажімо так, і аграрії також говорять про те, що якщо порівняти імпортні добрива, вітчизняні добрива, то вітчизняні вони значно програють, ви також зазначили, по якості, вони, по-друге, дорожче продаються. Чому не можуть наші вітчизняні виробники гідно конкурувати з імпортними міндобривами? Що заважає досягати такої ж самої якості? Що заважає працювати на загальних світових ринкових умовах, от в сегменті цін, зокрема? Дякую за запитання. Що заважає? Заважає те, що потужності, на яких виробляється зараз міндобрива, вони ніколи не модернізовувалися. Тільки виходячи там, допустимо, з ЗМІ, група компаній Дмитра Фірташа, вони там в минулому році дали на модернізацію своїх потужностей 500 мільйонів гривень. Це те, що в ЗМІ пишеться. Я не перевіряв, не знаю. І так це чи ні. Що заважало це робити до того, в мене, і мабуть, і в вас, і в багатьох людей залишається тільки запитувати, чому не модернізовувалося. З одного, це перше питання. Не модернізація виробництва. Так. Друге питання. Чому ми не конкурентно спроможні? Звичайно, в нас немає своїх потужностей, газових потужностей, ціна газу. Якщо ми візьмемо, допустимо, там Іран, візьмемо Росію, візьмемо там інші країни, які видобувають газ на своїй території і його, скажімо, і там експортують, так, то в нашому випадку ми купуємо йому, коли Дмитро Фірташ мав можливість там закуповувати, транспортовувати для своїх потужностей газ, прямої договори з «Газпромом» і купував його за значно заниженими цінами, звичайно, він міг собі дозволити робити ті міндобрива без проблем. А зараз такої немає можливості, звичайно, він не конкурентний на ринку. І не конкурентний з тими країнами, там, Китай, а знову ж таки, і так далі. Тому що нема можливості, нема складової. От якщо ви говорите, що там, допустимо, скажімо, що ви говорили, що там собівартість виробництва складає, газ складає 80%, так, то по моїх підрахункам 50%. Знову ж таки, тому ця ціна, все-таки формування, газ має складову дуже велику. І його ціна має, звичайно, дуже велику
ціноутворення. Може, також у нас частка ще йде на виробництво добрив, частка газу така велика. Може, ще й тому, що також це питання модернізації, що воно настільки газозатратне в Україні у саме таких виробництвах? Ну, звичайно, про це я говорю, що модернізація, вона полягає не тільки в тому, що модернізувати, щоб пофарбувати щось, а, звичайно, зекономити і налагодити правильний процес, який буде менш енергозатратний. Угу. Зрозуміло. Давайте трохи тепер повернемося до бізнесових питань. От наскільки критично це зростання ціни зараз? Спочатку на газ, потім, звісно ж, і на міндобрива все це вплине. От наскільки це буде впливати на маржинальність саме азотного бізнесу? Ви маєте азотного бізнесу? Так, так. Ну, знаєте, мені важко сказати, тому що я не є експертом в цій... в цьому питанні. Я думаю, що, звичайно, вплив буде досить високий. І якщо, скажімо, якщо ми побачимо, що буде така історія, що з одного боку поставити ефективність, і ми спілкувалися, допустимо, там з Сумахінпромом, державним підприємством, яке говорили про те, що нам дійсно потрібно квотування, тому що закриється державне підприємство і втратять люди роботу з одного боку, так. Але дивимося, що допустимо, що частка їхнього виробництва на ринку українських добрив і завишена ціна, яку і за якою не купують їхню продукцію. Угу. І воно стає збитковим, звичайно, ми будемо виходити з того, що ми просто є ринок, і ми мусимо йти по ринку, і ми не можемо дотувати збиткові підприємства. Так само і приватні підприємства, я думаю, вони також будуть дивитися або переходити, знову ж таки, історія може бути полягати в іншому. Ми зараз приймаємо закон про біогаз, так? Так. Якщо це ми дивимося, допустимо, от зараз трішки відійду від теми, ми прогнозуємо, що потужність, скажімо, от оцього біогазу, виробництво потужності в Україні, це 25% споживання всього газу в Україні. Mm-hmm. Тобто, якщо ми можемо, якщо ми зараз скажемо, і виробники цих азотних добрив зможуть перейти і модернізувати свої підприємства для того, щоб використовувати власне потужності під біогаз, будь ласка, звичайно, і це набагато-набагато менша ціна, ніж звичайного блакитного палива. Зрозуміло. Пане Андрію, на початку діалогу ви почали там говорити, що для аграрія це дійсно критична ситуація, да, коли будуть дорожчати матеріали, да, засоби захисту рослин, зокрема міндобрива, азотні добрива. От скажіть, будь ласка, чи дійсно будуть вони в змозі потім, що стосується восени, то ще вони кажуть, більш-менш вони ж запасалися, там їм є чим це придобрювати рослини. А от що стосуватися буде весни, то там же велике питання. Чи не буде якось знаходження, можливо, компромісу все одно на внутрішньому ринку виробників цих добрив і аграріям до якоїсь, я не знаю, ціни, де б не так стресово було все це для аграріїв? Ну, звичайно, було би добре, але мені це запитання, яким чином ми можемо збалансувати ціну? От, от яким чином? Яким чином? Яким би могли б тоді чином? Чи таке можливо, тоді яким чином? Ну, знову ж таки, давайте знову ж будемо говорити про те, що в нас вільний ринок. Угу. Все-таки нам потрібно шукати можливості, можливо, на найвищому рівні, можливо, переговори з міжміністерствами, все-таки шукати нові ринки закупівлі і пробувати запрошувати виробників з інших країн. Я просто деякі моменти знаю і спілкуюся з іншими країнами, з послами інших країн. Вони готові заходити на наш ринок. Звичайно, вони кажуть про те, що їм потрібна там допомога, там урядові програми, треба розвинути якісь міжурядові програми. Вони готові заходити. Єдиний момент, що все-таки це, мені здається, основний
можливий правильний вихід ситуації, тому що, допустимо, регулювати там якимось забороною підвищення ціни – це неправильна історія, і ми просто дійсно швидше заженемо в борги підприємства, і якщо це державні, а якщо приватні, вони просто не зможуть працювати, вони просто закриються, тому що для них це буде невигідно. От, до речі, зараз про закриття ми поговоримо, тому що знаємо, що ОПЗ зупинив своє виробництво. Зараз про це ми будемо говорити. Щодо цікавості цін на імпорт саме добре, вони також закордонні добрива зростають і зростатимуть в ціні у зв'язку із здорожчанням блакитного палива. Що з цінами на імпортні? Ну, звичайно, вони також будуть, тому що складова вона одинакова. Газ є складовою виробництва добрив. І якщо будуть рости буде газ, то звичайно будуть рости добрива. Тут по-іншому не може бути. Але все одно, я так розумію, імпортні, напевно ж, все одно будуть в ціні дешевші, ніж за внутрішні наші добрива. Ми мусимо розуміти те, що, знову ж таки, давайте навіть поговорити про країну-агресора, про Росію. В них величезні запаси блакитного палива, і вони можуть собі дозволити використовувати, в них зовсім інша ціна на газ. Угу. Відповідно, і ціна на добрива, які вони виробляють, в них також зовсім інша. Відповідно, продавати за кордон свої добрива вони будуть зовсім по іншій ціні. Тобто вони, звичайно, будуть демпінгувати цінами, і, звичайно, наші виробники добрив, вони не зможуть будуть конкурувати з тими виробниками тих країн, в яких є... Дешевше. Звичайно. А, пане Андрію, ви заговорили про Росію, що там, в принципі, можуть дозволити собі демпінгувати. А в нас є санкції і в цьому сегменті заборона на імпорт з Росії? Так, звичайно. А там тоді ми не зможемо користуватися дешевими добривами з Росії, так розумію, через санкції. Так виходить? Ну, так. Так, звичайно. Зрозуміло. Тепер про те, що зупинився поки що своє виробництво Одеський припортовий завод. Отже, зокрема, в нас було нещодавно інтерв'ю з заступником директора підприємства Миколи Щурик. Звісно, я так розумію, зупинилися через нерентабельність, так, виробництва зараз добре в цього заводу, але він наголошував ще на одній такій причині, не тільки, але це ціни на газ. Отже, на сьогоднішній день виробництво карбаміду нерентабельно через високу ціну на газ і низьких цін на карбамід та аміак. І на його думку, причина зупинки заводу – умисні і системні маніпуляції з конкурсами відбору давальця. Тобто, виходить, окрім, власне, високих цін на газ, також ми маємо ще й традиційні проблеми з маніпуляціями газопостачання на держпідприємства. Виходить, що так, і що більше все ж таки тут зашкодило? Ця проблема, про яку зазначав Микола Щурик, чи все ж таки ціни на газ? Ну, думаю, що стосується Одеського припортового, то це комплекс проблем. Кожне виробництво – це як механізм, як годинник. І якщо хоч одна деталь не працює, то це моментально страждає кожне підприємство. А Одеський припортовий, ми всі знаємо, просто не вилазить з якихось скандалів. Але насправді я зовсім не володію його проблематикою, тому оцінку давати я не хочу і не буду. Окрім же ж ОПЗ, в нас же є ще інші заводи, і приватні, ще деякі державні. Вони зараз чи не знаходиться також на порозі закриття свого, або поки що зупинки свого виробництва? Що відомо про інші заводи? Чи справляться вони, справляються зараз ось з цими ситуаціями? Ну, наразі я не бачу, не чув, до нас не зверталися, і, в принципі, міністерство не приходило з цією проблематикою, не говорило про те, що в нас закриваються потужності по виробництву добрив, і давайте будемо якимось на законодавчому рівні, будемо регулювати цю проблему. Поки що цього немає. Якщо це буде ситуація виникати, звичайно, ми будемо виходити в якийсь медійний простір, і будемо говорити про це, і обговорювати, і, можливо, будемо шукати якісь виходи з цієї ситуації. На даному етапі цього немає. Тільки на один відомо ОПЗ, да? Про те, що він зупинив виробництво. Ну, але ж кажу, тут історія, тут треба дивитися, що тут може бути просто якась, скажімо, інша подопльока, про яку ми не знаємо. Тобто може бути просто маніпулювання якимись фактами. А що ви тут маєте на увазі? Все одно ж думки ж з приводу цього є якісь? Ну, знову ж таки кажу,
Одеський припортовий завод – це просто розсадники корупції суцільної. Тому тільки ми чуємо одеський припортовий, ми чуємо. Продають, не продають. Там знайшли якісь корупційні схеми. Там купа те, що можна було, величезна структура, на якій можна було би заробляти просто мільярдні статки для держави. Ми тільки бачимо, що воно заводиться в борги і так далі, і так далі. Ну, знову ж таки, неефективне керівництво державною структурою привело до мільярдних втрат. І зараз ми чуємо про те, що от ми закупили, тому що там десь хтось, якісь давальці, проблема всіх тільки не в нас. Тобто треба брати відповідальність все-таки трішки на себе і говорити про своє. Я не думаю, що мільярдні борги, які згенерували Одеський припортовий завод, він створився із-за того, що був поганий давалець сировини, тобто газу. Зрозуміло. Пане Андрію, дякую вам величезне за всі відповіді, абсолютно за роз'яснення цієї теми. Нагадаю, що сьогодні наш гість – це Андрій Богданець, народний депутат «Слуги народу», член аграрного комітету, голова міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатська аграрна рада». Отже, на цьому поки що все, але не перемикайте, залишайтеся надалі з нами, аби завжди знати більше.